День добрий до вашої уваги. Новини у студії працює Станіслав Шемет. За спрощену систему оподаткування і проти використання касових апаратів для малого бізнесу. Із такими вимогами до президента України сьогодні звернулися підприємці Черкас. На акцію вони зібралися біля обласної державної адміністрації. Нагадаю, 17 жовтня президент України підписав закони про застосування касових апаратів у сфері торгівлі, послуг та громадського харчування. Також про зміни до Податкового кодексу України. Документи набудуть чинності через півроку, 19 квітня 2020. Чому підприємці Черкас проти таких нововведень, Ольга Горжій розповість. З плакатами про скасування нових законів для підприємців учасники акції зібралися о 9:30. Вони просять повернути попередню систему оподаткування. Проти обов'язкового використання касових апаратів підприємиця Світлана Кирилюк. Жінка 28 років працює на ринку. Говорить, коли закони набудуть чинності, буде змушена закрити бізнес. У мене дуже дрібний товар. У мене по 5 гривень носочки, 10 гривень, 15 гривень ціна. Я фізично стою на ринку, на відкритій території. Я не зможу працювати. Треба трошки внести зміни в ці закони. Під оцих самих мікропідприємців до них трошки ввести, вивести їх із цього. Пом'якшення якісь. Тому що це просто нереально. На думку учасника акції, підприємця Олександра Горного, закони треба допрацювати. Ніхто не проти введення касових апаратів. Але, по-перше, це питання треба готувати не менше року. По-друге, я не бачу прорахунку наперед, до чого призведе це. Система самообробки інформації, самі касові апарати, сирі, ніхто їх не тестував. Мало того, вони прийняті якби сходу, а не було ні тендерів, нічого ж не було. Сума податків і зборів така велика, що будь-яке виробництво нерентабельне. А якщо його ще давити і касовими апаратами, і плюс додатковими якимись законами, які зараз пропонують, то воно взагалі зникає. Зникає виробництво, зникають люди. Таку акцію протесту сьогодні організували у 40 містах України, говорить голова обласної спілки підприємців Леонід Запорожець. За його підрахунками, на Соборну площу прийшли півсотні людей. Там же дуже велика звітність. По другій групі і по третій, по четвертій треба буде кожен день давати за звіти, вводити товар в базу. Ми хочемо, щоб все-таки президент почув підприємців і депутатів Верховної Ради. І хочемо, щоб внесли законопроект про скасування цих законів 128-129. Відповідні вимоги учасники акції підтримали у резолюції до президента України. Також обрали двох представників, які відстоюватимуть інтереси підприємців області у координаційній раді при Кабінеті міністрів. Зі слів Леоніда Запорожця, 4 листопада підприємці Черкащини візьмуть участь у всеукраїнській акції проти впровадження касових апаратів. Вона відбудеться у Києві біля офісу президента. Ольга Горжій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Пенсіонери, освітяни, державні службовці та курсанти пожежної академії поклали сьогодні квіти до підніжжя пагорба слави у Черкасах. Вони вшанували полеглих у роки Другої світової війни. Сьогодні у державі відзначають 75-ту річницю вигнання окупантів з території сучасної України. Тоді, у 1944 році, відбулося остаточне витіснення угорських та німецьких військ із її найзахіднішої частини – Закарпаття. Багато українців загинуло в цій війні, мільйони. Щоб добитися цієї дати. Тут розвернулись великі битви, навіть Черкаси оборонялись. 14 суток Черкаси оборонялись. Київ, там 70, Одеса, 72 суток оборонялись. Бабушка партизанам носила їсти, через Ольшанку переправлялася. І такі свята треба пам'ятати, щоб люди пам'ятали, завдяки кому ми сьогодні так живемо вільно, під мирним небом. Коли живе пам'ять, є майбутнє. Значить, наші діди і прадіди, які воювали за нашу країну тоді, в ті часи, які поклали своє життя, для того, щоб наші діти і онуки мали змогу жити під мирним блакитним небом.
Курс арт-терапії для людей з інвалідністю проводить черкащанка Тетяна Волочай. Заняття безкоштовні, відбуваються у Центрі реабілітації та соціалізації людей з інвалідністю «Перспектива» двічі на тиждень. Зі слів Тетяни, робить вона це, аби показати, наскільки талановиті відвідувачі центру. Що виготовляють на заняттях, бачила Юлія Норовкова. Ось вона. Ми її зробили за три заняття. Ну, це наша спільна робота. Черкащанин Станіслав Кураса показує ялинку, яку зробили спільними зусиллями учасники гуртка арт-терапії. Каже, це була перша спроба виготовлення саморобки. Тепер кожен працює над власною ялинкою. Це все-таки розвиваємо мілку моторику і допомагає щось згадати для себе. І це допомагає мені все-таки це проведення часу з друзями, тут для спілкування. Впоратися із бісером Насті Новакові допомагає мама Тетяна. Каже, доньці працювати із цим матеріалом складно. Я подумала, що це справді класна ідея вийти за межі того приміщення, в якому ми знаходимося, тому що ми дуже вже якби задоволені тим, що ми маємо якесь приміщення, де ми можемо розвивати наших ребят, да, і їхню моторику, їхній світогляд, і їхнє творче почуття. Курс арт-терапії у Центрі реабілітації «Перспектива» проводить черкащанка Тетяна Волочай. Розповідає, заняття відбуваються двічі на тиждень. Готові вироби презентуватимуть на власній виставці, яку планують влаштувати 19 грудня. Це не просто якийсь гурток, це не просто щось ми таке робимо, якісь абстрактні речі. Ми виготовляємо новорічні поробки. Я хочу зробити виставку цих поробок і таким чином, щоб суспільство бачило, що ці люди можуть робити ось такі прекрасні речі. Ми хочемо цією виставкою показати, що наші діти, нехай вже дорослі, але вони, скажімо, такі особливі, вони є, вони живуть, вони хочуть про себе заявляти. Юлія Норовкова, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Іграшки для онкохворих дітей створюють черкаські волонтери. В'яжуть їх по середах і суботах, коли збираються разом за чашкою чаю. Зі слів координаторки доброчинного проєкту Ксенії Лози, половину віддарують пацієнтам онкодиспансеру, решту продають, а виручені гроші перераховують їхнім родинам та на лікування. Докладніше Ольга Котлер. Я знайшла іграшки до Нового року. Ви подивіться, які мишенята, можна спробувати їх зв'язати. Так, клас. Вони маленькі. Дивіться, які вони гарні. Координаторка доброчинного проекту Ксенія Лоза ділиться із волонтерками новими ідеями для створення іграшок. Приклади в'язання жінки шукають в інтернеті. Дуже зараз воно в моді, діти дуже люблять їх, і ігрушки, і шапочки. От, і це я так по схемі зв'язала, такий однорізка, вона спить. В схемі дається, як ніжка в'яжеться, як ушко в'яжеться, оці ж ріжки. Черкащанка Наталія Козак у цій справі початківець. Крючок в руках тримає півроку. Сьогодні працює над восьминогом. Каже, кілька разів доводилось розпускати нитки, бо рядки не збігались. Слідуючий етап – це буде наповнення тулуба. Ось сюди носочок всередину, потім у такий матеріал спеціально, щоб щільнити тулуб. Ну, а потім ось очі, брови, рот, треба все зробити поступово, така кропітка робота. Матеріали для іграшок мають бути безпечними для здоров'я дітей, каже волонтерка Тетяна Панченко. Тому нитки обирають перевірені. Для хворих діточок ми використовуємо ниточки, зроблені з бавовни. Вони гіпоалергенні. Ці ниточки дуже гарно підходять для іграшок різноманітних. Ось, наприклад, для таких сердечок ми використовуємо один моточок ниточок. 6 місяців у черкаському онкодиспансері викладала дітям мову та літературу черкащанка Галина Швець. Пригадує емоції дітей під час лікування. Вона візьме таку іграшку в долоньку і буде її тримати, їй буде легше переносити ці крапельниці, буде веселіше від того, що вона, як звичайна дитина, вона може гратися, вона може брати ці іграшки і піднімати собі настрій. Нині жінка зайнялась волонтерством, аби її іграшки дарували радість пацієнтам.
їм потрібно тепло і потрібно їх відволікати від того, тих буднів, від того, що вони бачать кожної хвилини кожного дня. Підтримувати онкохворих дітей волонтери почали 3 роки тому, виготовляючи головні убори «Чудо-шапочки». У 2019-му до цього доброчинного проекту додали й виготовлення іграшок. Цілі проекту полягають в тому, щоб підтримати сім'ї та дітей, які знаходяться на лікуванні в онкологічному центрі, щоб дітей відволікти від лікарні, відволікти від хвороби. І дійсно ці іграшки вони заряджаються позитивними емоціями, бо вони такі яскраві дуже. Половину зв'язаних іграшок подарують онкохворим дітям, решту виставлять на продаж. Гроші віддадуть родинам на лікування. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. А на цю годину поки що вся інформація. Наступний випуск новин переглядайте о 17:00. До зустрічі.